Не будемо будить, сплять. Бачите, ростуть, міста вже почти не хватає. Потихеньку набирають оборотів. Сьогодні ми обрали кабанчика. Віка зараз розділується, розпреділяє, куди що. Дід Саня. Ми мілкі такі, що тонкі були, вдвох попиляли. А це він став уже... То все сам убирає. Ми хочемо тут площадку всю освободити, щоб була свободна. Тут будемо робити ну, таке дровничок з дід Саня. Ну це таке в будущем плануємо. Значить, скільки в нас залишилося? Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Десять, один, дванадцять, два, чотирнадцять штук. Осталося 14 штук. Ну, зараз туди-сюди, ото як 10 буде, вже можна їх і в клітку. Сьогодні вбирали одного 200 кілограм. Ну, є і більше, чим ми сьогодні вбирали. Сьогодні ми просто зважили. Ну, видно, що пельмені лежать дебелі. Отак. Не бійте свої. Звісно, їм тут роздолля, красота, спокійствие. Не то, що тим. Ну, нічого, і тих зараз порозбирають, хто там собі на свиноматку, і трошки освободиться. Короче, отак. Ось нам трошки осталось попилять. І освободимо місто. Тут, в цьому відділенні, так і є пусто. Сюди ми будемо забирати усіх поросят від свиноматок. Їх там в районі 40 штук, по-моєму, 40 або 39. Будемо забирати сюди. От бачите, тут чисто, а все одно через клітку валять. І так і лежить. Ну, потім просто в тачку беру і все. Зараз покажу, як там. Ну там сильно не будемо піднімати кіпіш, бо попідриваються всі. Можуть навіть і кричати.
Лампи на ніч виключаємо, ой, на день виключаємо, щоб не жарко було свиноматкам. І отак всі віддихають. Коротше, не тривожимо. Ну, а вже вечором потім убираємо, насипаємо їм. Коротше, таке. Тут я понаводив порядок. Тут в мене газовий балон, сварка. Бур в мене зараз не робить, бо карбюратор щось, коротше, треба з карбюратором розібратися. Ну, таке все, всякі хахарюшки. Ну, а тут таке, як лабораторія, віси, коса, ну, таке, що мойки стоять, мої дві штуки. Коротше, понаводив порядок. Трошки оце ж время появилося. З кормами розгрузилися, ну, практично ж не дробом, не де нічого. Зробили один раз корм і на дві неділі, і навіть більше. І все. Коротше, отак. Все будемо на цій неділі в кінці робити корм. Оті дві тони, що в бункеру, закінчаться вже, я думаю. Тут залишилося у нас небагато. Ну, кілограм, наверное, 400 осталося. І будемо, ну, в кінці неділі буде вже робити 2 тонни. А 2 тонни цим, ну, що там, фініша. Я робив, ну, от ще, наверное, більше тонни є. Менше їдять. А так, все по-старому. Нічого не робив, це ж буду робити зараз. Ячмінь буду використовувати, кукурузки вже буду додавати на гровер. І в основному ця ось пшениця грязна, щоб її вже закінчити, щоб не було. І все. А так все прекрасно. А тут, звісно, маловато міста, ну. Тісняться, ну, віддихають. Ну, тут же їда є, в принципі, як вони повстають міста, то в них багато. Як оце порозлягається, що кажеться, що і місто. А як встануть, ще й місто є. Завтра тут буду викачувати, бо вже доходить до верху. Завтра пліту одвинемо чуть-чуть і отут вкрай стойник викачаємо. Я думаю, викачає більше половини, там що подвинемо. Коротше, завтра будемо тут викачувати. З цієї партії ми продаємо свинок на свиноматок. Теж люди ось буду прозванювати, щоб уже їхали, планували забирати. Ну, отак. Ось бачите, вже повні щеля, все починають, отут будуть грязні, бо щеля в цьому місті дуже повні, тут іще не дуже. Ну, і там так не дуже, а тут саме більше. От уже щеля дійшло і навоз до верху. Бачите? Зараз, якщо день-два нічого не зробить, піде через верх, будуть всі чорні.
бачите, все пусте. Тільки пиль верхня залишилась, а так все пусте. Це тільки Толян так може. Більш ніхто по Харківській області. Оце, друзі, тільки Толіко так може. Раз, приїхати, все, чик-чик, все акуратно. Свині живі, здорові, все, викачали вони. І попер далі в другий сарай качати. Поїхав. Крючки забирай? Ні, а, Сань, крючки? Забирай, так. Ні, трубки хай. Ми там викачали зараз кубов, мабуть, 10. І ще 10 кубов зараз закачаємо тут, щоб не пусту відправляти. І все. Бачите, як? Ну, буквально 15 минут. І повний 30 голов. І почти все зійшло. 31. А, 31. І почти все зійшло.
Іде? Так, іде. Ну от видно, більше метра розстояння ще тут. Походи, да? Да, уже так. Меньше, так вот так зашло. Было так, а сейчас уже по-другому. Ну а так их забрал. Получается по всему. Ну уж мы пришли, было больше. Так, да, прийшли було більше, та витягуй його. Ну все одно пліти знімай, щоб контролювати, де там, щоб підтолкнути густяк. Ну це, так, да, вже потім, поки хай це ось так, а на слідчий год вже підгадаю так, щоб опустошити його повністю. І все повністю викачати і запускати нову, нові пати. Друзяки, будемо заміряти, скільки там навоза. Значить, тут все капітально, все остатки стекли в отстойничок і всі щеля пусті. Ну, можемо навіть і поміряти. Я арматурки взяв. А ну. Значить, що ми замітили? Було в останнє час дуже тут жарко. Я думаю, це вроді би і на дворі ж не жарко, а тут жарко. А воно ж щелеві полито гріють дуже. І як ми викачали, всі почали збиватися від дверей туди подальше, тобто їм стало холодно. І ще, якщо на щелях дуже жарко, значить повна яма. Ну давайте поміряємо. Вони бачите, туди збиваються в кінець. А ну давай. Та ось я. Ось я. Все, бетон, верх щелей. Верх щелевої ями. Ось де пальці. Скільки навоза? 4 сантиметра. Ну, тобто це вода. Все, яма пуста. І скільки ми качали? Буквально минут, не знаю, 15. Минут 15. Пліту здвинули. Ну, я все одно тут зроблю так же ж. Прийомничок отут за дверями, зразу туди, щоб навіть і пліту не знімати. Викачав і все. Чим хорошо, тим, що в мене не один сарай. Я викачав тут 9-10 кубов. Поїхав туди і 10 докачав. Все, повна машина в мене уїхала. Так, тепер тут. По цим сараям. Дивіться, що ми тут з дядь Санею. Ми вже всі дрова попиляли повністю. Зараз я це кину сюди. Всі дрова повністю попиляні. Ми їх зложили ось сюди. Хай ще підсохає. Все на чурочки попиляно. Тирсу собираємо. Зараз дядь Саня собирає тирсу поросятам. На підстілку маленьким поросятам те, що треба. І ми отак в мішочки зберігаємо, потім будуть опороси і... Коротше, все поросяткам. Солома, що тут була, ми теж убрали цілі тюки. Вон туди я накрив. Там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім тюків цілих. А ті, які були розірвані, ми в бігбеги зложили солому. Це як убираємо кабанчика, солома сюди йтиме на кабанчика. Ну, а зараз все ж тут очищаємо, освобождаємо для розмітки на наш навіс. Навіс буде не маленький, поэтому заранее готовимся. Короче, отак. Погнали заміряти тут.
Спочатку заміряємо, коротше, що ми замітили, як він викачував в нижній точці, отам. Спочатку, вроді би, так незаметно було, а потім ми придивилися вже з Толіком, і Толік сюди заходив, дивилися, як воно. А воно, коротше, качає, а відсюди волна така йде, ну такого, типу, як йогурта, жидкий йогурт. Волни сюди йдуть. Тобто оці перегородки із дірками, як ми робили, все воно правильно зроблено. І все воно сюди зганяє і викачує тут. Толік каже, ми наступний раз будемо качати всередині, каже, щоб. Ну, і виходить, ми не воду забираємо, а воно ну, рівномірний густяк такий. Ну, дуже хорошо викачав. Зараз поміряємо скільки. Що 4 сантиметри цього було. А ну давай. Тікай. Давай. Я думаю, тут аж більше буде, ніж ці 4 сантиметри. Так, пробуємо, сама верхня точка. Ось верх щелевих, а ось скільки навозу. Сантиметрів 20. І це я хочу вам сказати, що в цьому сараї ми вже 50 штук викормили. Це що осталося. А так 50 штук викормили. Що ми качали? Ми качали тоді там в сараї і тут трошки докачали. Там викачали кубів 12 в маленькому і тут докачували до верха. Це перший раз і другий раз оце вчора. А тут як корка, типа сухавік. Вон я її прям пробиваю. Воно зверху чи обвітрилось. А далі йде корка суха. Ну да, воно так. А там корочка. Возможно, я так думаю, на следующий год треба буде підгадати, щоб всі сараї були пусті клітки, зняти пліти оці, що в мене знімаються. І як викачуємо, теж туди залізти, де там що там лопату, який густяк підкинуть, водою розвести і викачати. Ну це зробимо. Ну це, я думаю, робити не раніше, ніж раз у два роки. Так, тут заміряли 20 сантиметрів, а більше метра ще з пустого. Ну, опять, зараз запустимо нову партію, вони зверху жижі накидають, воно цей коржик теж розм'якне, правильно? Пішли тепер у саму високу точку. Я нову арматурину візьму. Заходимо сюди. Оце в нас виходить сама висока точка. Ось отут. Так, арматура суха, пробуємо. Єсть. Верх щілевих. Ось верх щілей. Ось дивіться де. А сантиметрів, тут сантиметрів 30. А ось верх. Та тут іще, да? Іще можна дві таких партії по 50 штук викормити. Бачите, як хорошо? Що дуже набирається? Ні. Часто качаємо? Ні. І то, це ми, ну да, тут виходить нам тепер удобно, що ми визиваємо машину, там чуть-чуть качнули, тут докачали. Тепер поки там набереться, це ми зараз свиноматок попродаємо, це місяців 4-5, тут трошки ці ж піднімуться, малі, зараз ми запускаємо 40 штук сюди, підніметься і будемо так і тут. Ну це взагалі, диви, та воно пусте, так? Да? Ну викачав він учора, виходить, по стінам я дивився те, що я бачив, ну десь отак. По стінам видно було, що так. І то він качає, я дивлюся. Ну, треба було пліту, звісно, зняти, щоб вам показати і самому. Ну, ми не стали пліту тут піднімати, щоб не тягати. І волна оттуда реально йде, йде, йде жижа. Ну, тобто, я думаю, все буде добре, на наступний рік так і зробимо.
А це зараз на днях вже будемо запускати наших поросят, тому що їм вже у вівторок місяць. Будемо сюди запускати, і воно потихеньку-потихеньку, потім розділимо на дві клітки, а воно ж малі, води багато буде, і все там розете, і будемо качати потім уже середні клітки пробувати. Ну що, друзі, всім добрий день. Ферми ми встановили. Зараз обрешоточка. Также к нам наконец-то приехал газоблок долгожданный. Собственно. Теперь смотрите, насколько оно прочное. Я думаю, всем известно, что в такой палете около тонны. Что, дядь Замин, как дела? Отлично. Все хорошо? Все идет как надо. По своему череду. Или как говорят? По очередности. По очередности. По порядку. Пульт снимаю. Вот. Да уже можно ту сторону, да, не, давай туда пускай оставим. Да. Сюда пускай оставим. Да. Дядь Замина, все. Вот так вот, друзья. Наконец-то дождались. Что, друзья, показываю вам, чем мы сегодня занимаемся. Вот, газоблок уже пошел в расход. Дела. Денису привычного рабочего места. Естественно. Наконец-то я свой стихию делаю. Он говорит, это его стихия. Раствор какой, Денис? Хоть на хлеб возьми. Угу.
и креслив. Вот дела. Завтра вы уже увидите наполовину готовые стены. Готово будет, да, Денис? Думаю, под вечер уже, да. У Дениса такой оптимистический прогноз. Ну что, друзья, показываю вам результаты. Позавчера утром, ну не утром, в 11 часов дня приехало 9 палетов газоблока. Вот эта стена у нас готова. Постараюсь, сейчас следующий этап идет. Монтаж на палубке. Заливка армопояса. Залезу, вам покажу. Денис, привет. Привет подписчикам, говори. И Стасу привет.